говоримо сьогодні про орієнтовно 500 тисяч тонн твердих побутових відходів на рік, і ми сьогодні говоримо про потенційно 120-130 мільйонів доларів інвестицій. Це трошки менше, ніж аналогічні об'єкти в Європі, але це логістичніше і доступніше сьогодні для нас з застосуванням тих самих сучасних технологій, які застосовуються в інших країнах світу. Загальна вартість таких інвестицій по всій країні, які сьогодні потребує Україна, це близько 4 мільярдів доларів. Завдяки співпраці з Європейською комісією сьогодні реалізовується feasibility study, тобто розроблюється перший пілотний такий проєкт будівництва таких заводів в Київській області. Ми потенційно розуміємо вже там інвесторів, які будуть туди заходити спільно з громадами. Бо це не повинен бути приватний об'єкт, це повинен бути об'єкт, співвласником якого буде громада, вона повинна бути зацікавлена в цій історії.